Мені дуже подобається, пане міністр, ваша нова команда і всі ті напрацювання, які ви щойно запрезентували. Тільки я дуже хотів би, щоб ми від процесу переходили до результату. Сьогодні Міністерство інфраструктури і вся ця машина, якою ви керуєте, фактично є Міністерством економіки. Тому що від розвитку інфраструктури. Залежить економічне зростання в країні. Від того, скільки доріг ви збудуєте, скільки нового полотна ви покладете, скільки нових портів ви побудуєте, наскільки збільшиться пасажиро і вантажопоток, це безпосередньо пов'язано до економічних показників. Зараз в ваших руках, в тому числі економічна стабілізація країни. Країна не може розвиватися, якщо в ній немає доріг, а в нас нема доріг. Країна не може розвиватися, якщо залізниця зношена. Країна не може розвиватися, якщо тарифи, чи то портові збори, чи то тарифи на перевезення залізницею вищі, ніж у наших конкурентів. Країна не може розвиватися, якщо менеджмент державних компаній корумпований. Питання державних закупівель і прозорості державних закупівель повинно бути пріоритетом. До речі, саме звідти і ви також отримаєте додаткові кошти на інвестиції. Яскравий приклад це тендер по будівництву дороги Львів Івано-Франківськ. Падіння ціни на будівництво цієї дороги внаслідок прозорого тендера 30%. Вдумайтесь. Раніше цих 30% йшли в кишені. Зараз ми ці кошти відправимо просто на інші дороги. По залізниці. Реєстрація публічно-акціонерного товариства і прийняття законів повинні бути синхронізовані. І я підтримую тут голову комітету. Не може бути такого, що у нас буде зареєстрована компанія, а законодавча база залишиться ще радянська. Тому, будь ласка, прискорте цей процес. Я окремо хотів би наголосити по Укрпошті. Ви працюєте в старому форматі. Ви думаєте про те, що. У вас немає конкуренції, і ви далі будете займати домінуюче монопольне становище. Будь-яка монополія призводить до, в першу чергу, погіршення менеджменту, погіршення надання послуг і до занепаду. Так сталося з Укрпоштою. Вам уже не дихають в спину. Ні. Уже ви дихаєте тепер в спину. Вашим конкурентам. І тому від керівництва Укрпошти вимагаю амбіційної стратегії повернення Укрпошти на ринок як домінуючої компанії з найкращим обсягом послуг, так як у нас Укрпошта ще й виконує соціальну функцію, чого жодна приватна компанія виконувати не буде. Нагадаю, що 30% українців проживають в сільських територіях і туди має доступ безпосередньо тільки Укрпошта. По безпеці я коротко проінформував вас. Андрій Миколайович, пріоритетне завдання: створюєте єдину службу: безпека на транспорті, безпека громадян країни, аеропорти, порти, залізниця. Всі об'єкти інфраструктури. Технічна допомога від європейців, і американців буде надана. Вони готові. Тому я дуже, Андрій Миколаївич, сподіваюся на вас особисто і на ваш колектив і на всю величезну систему української інфраструктури і українського транспорту. Від вас надто багато залежить. І саме тому я надто багато від вас очікую. Ви багато зробили, але ще треба більше. Прикласти зусиль для ефективного результату.